Час невпинний. В Україні стартує сезон зимових свят. Вже завтра за новоюліанським календарем українці відзначатимуть День Святого Миколая. Тож міста, села і містечка активно прикрашають напередодні свят. Як готується Одеса та головне, як під час масових заходів буде вирішено питання безпеки громадян? Про це розкажемо далі. На Одещині тривають дискусії, чи доречні цьогоріч у громадських місцях святкові ялинки. В Чорноморську, наприклад, вирішили, ялинка буде лише після перемоги. В місті Арциз питання винесли на голосування. В самій Одесі ялинку вже встановили на Дерибасівській. Думки містян з цього приводу різняться. Я вважаю це гарною ідеєю. Це як мінімум розважальна програма для діточок, хоч відволіктися від наших буденностей, від тяжких днів під час війни. Я вважаю, що ні, тому що велике скоплення народу – це дуже небезпечно. А також електроенергія, з якою у нас вічно є проблеми. Це не дуже гарна ідея. Я гадаю, що це буде доречно, якщо це за гроші меценатів або якісь партнерів нашого міста. А також це буде дуже добре для нашої молоді та для дітей, бо їм зараз дуже потрібно свято. У мерії поспішили заспокоїти. Жодних бюджетних коштів на встановлення та прикрашання ялинки не витратили. Це подарунок Одесі від підприємців-благодійників. Встановлювали штучне дерево протягом кількох днів. 18 метрів висота єлі. Ялинка 18 метрів заввишки збирається як конструктор. Зараз монтуємо спіраль. Далі на неї покладемо гірлянду. На кожній секції будуть і гірлянди, і фігури світитися. Тож буде красиво. Та вже навіть зараз на Дерибасівській натовпи людей. На випадок повітряної тривоги у пішій доступності для них є укриття. Це або заклади, які працюють у підвальних приміщеннях, або паркінг найближчого торговельного центру. Люди постійно, якщо тільки звучить повітряна тривога, вони постійно, майже навіть вся Дерибасівська сюди, всі сюди бігуть. З дітьми приходять, з колясками, дуже багато спускаються. Якщо місць не вистачає, у нас там стулья, да, я виношу їм, як би, сидять. Да. У міськраді підрахували. Навколо святкової ялинки є приблизно півсотні бомбосховищ та укриттів. Я думаю, що ми зараз попросимо наші відповідальні служби зробити інспекцію цих місць, щоб вони були відкриті, щоб вони були доступні у случаї того, якщо буде повітряні тривоги і там будуть знаходитись поруч люди. А ще кажуть, протягом грудня в закладах освіти проводитимуться святкові концерти для дітей. Знов ж таки, з дотриманням усіх вимог безпеки. Окремо хочу звернутися з такого досить болючого запитання. Батьки завжди цікавляться, чому їх не пускають до святкових заходів. Зараз всі керівники отримують таку пораду, можна сказати, таке достатньо сувору умову, щоб під час проведення свят кількість дітей і батьків, яких ми можемо запросити, відповідала кількості місць в укритті. Головна ж святкова ялинка міста запалить свої вогники вже завтра, у день Святого Миколая. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.